Сипле, сипле, сипле сніг. Іван Франко. Сипле, сипле, сипле сніг. З неба сірої безодні міріадами летять ті метелики холодні. Одностайні, мов жура, зимні, мов лихая доля, присипають все життя, всю красу логів і поля. Білий килим забуття, одубіння, отупіння все покрив, стискає все до найглибшого коріння. Сипле, сипле, сипле сніг, килим важче налягає. Молодий огонь душі меркне, слабне, погасає.